Копи, медики та геймери – про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас. Про те, про що говорили на Закарпатті на цьому тижні, дивіться далі, тож про таке. Надзвичайна ситуація. Чи сидітимуть закарпатці в темряві? Обласна сесія, бюджет та силовики. Госпітальні округи, медична реформа, небезпечні ігри, маніпулювання психікою. Земля для військових, відвоювати своє. Куди подіти? Сміття не приймають. На цьому тижні Кабінет міністрів відзвітував про результати виконання програми діяльності уряду у 2016 році. Згідно зі звітом, уряд забезпечив виконання основних показників державного бюджету 2016 і початок реформи системи управління державними фінансами з переходом до середньострокового планування. Крім того, прем'єр навів низку показників у різних сферах, які мали позитивну динаміку минулого року. У жовтні 2016-го Кабмін затвердив антикорупційний план діяльності уряду. Зі слів прем'єра Гройсмана, найближчим часом уряд має намір представити середньостроковий план дій до 2020 року. І 15 лютого відбулось позачергове засідання уряду, на якому ухвалили рішення про запровадження надзвичайних заходів в енергетичній системі країни. Через перекриття залізничних колій в зоні АТО сьогодні повністю заблоковане постачання необхідного українського вугілля до ТЕЦ та ТЕС, які дії неприпустимими, і постачання вугілля має бути розблоковане максимально швидко. Наслідки блокади можуть призвести до відключень в оселях українців, лікарнях, дитсадках. Уряд готовий зробити все, щоб мінімізувати ймовірні наслідки, так заявив прем'єр України. Ми будемо все робити для того, і зараз вводимо ці заходи, для того, щоб не допустити або мінімізувати будь-які відключення. Хотів би, щоб це зрозуміли всі українські громадяни. Тобто ми будемо управляти системою таким чином, щоб мінімізувати будь-які негативні наслідки для українських громадян. Хочу підкреслити, що відключення будуть відбуватися тільки в крайніх випадках. І то ми заздалегідь будемо про це інформувати. Зараз так питання не стоїть. Зараз ми на максимум довантажимо все, що можливо довантажити, що не є здорово, тому що на максимумі довго працювати неможливо. Надзвичайні заходи на ринку електроенергії України діятимуть протягом місяця, починаючи з п'ятниці, 17 лютого. Тому, в першу чергу, що ми повинні зробити разом? Координувати практичну роботу всіх центральних органів виконавчої влади, регіональних органів виконавчої влади, служб, а також всіх систем енергозабезпечення, теплозабезпечення, водозабезпечення на місцях. В першу чергу це антикризові ті кроки, які вже розроблені, вони так собі вступають по алгоритму. Власне, уряд пропонує регіонам знайти компроміс із промисловими підприємствами на місцях щодо перенесення робочих годин на нічні зміни доби. Тож підприємства, які цілодобово користуються електроенергією, повинні знизити навантаження у вечірній період з 20 до 22 години. Інструкції щодо погодинного графіку навантаження і споживання сьогодні направлені в регіоні. Я хотів би, щоб ми окремо в цій частині проговорили, що потрібно зробити і яких режимів потрібно дотриматися для того, щоб уникнути відключення або обмежень енергопостачання. Наскільки мені відомо, на сьогодні про відключення мови не йде, просто йде мова про комплекс заходів, необхідних для стабілізації ситуації з поставками палива. І оскільки енергетика – це базова галузь економіки України, і від енергетики напряму залежить безпека держави, я б хотів би закарпатцям на сьогоднішній день дати всього-навсього декілька порад. Якщо ви хочете допомогти, можете допомогти державі, то, будь ласка, сплачуйте вчасно за спожиту електричну енергію, не крадіть, це постулат. І якщо є така можливість, з 19 до 21 години не витрачайте марно електрику. Сьогодні говорити про відключення електроенергії в Закарпатській області не варто, кажуть в Закарпаття Обленерго. Область забезпечує електрикою Бурштинська теплоелектростанція на Івано-Франківщині. Вона працює на вугіллі шахти Павлоградської, що на Дніпропетровщині, а також на природному газі та мазуті. Однак, якщо вугілля марки «Антрацит», постачання якого повністю заблоковане через перекриття залізничних колій в зоні АТО, найближчим часом таки не вдасться доставити до теплоелектростанцій, у зоні ризику віялових відключень опиняться всі без винятку області.
Перше на засіданні у 2017 році на цьому тижні зібрались обласні депутати. Перше пленарне засідання сесії обласної ради пройшло 16 лютого. До порядку денного включили ряд невідкладних питань, зокрема про зміни до програми охорони навколишнього природнього середовища Закарпатської області на 2016-2018 роки. Ці зміни необхідні через нищівний льодохід. Внесли зміни депутати до обласного бюджету, виділили кошти на ліквідацію стихії та на берегоукріплення. Розпочали засідання обласні обранці традиційно з розгляду депутатських запитів та звернень. Прошу доручити відповідним структурам обласної адміністрації здійснити заходи зі створення інклюзивного ресурсного центру розвитку дитини та забезпечити його належне функціонування. Йому пропонується змінами встановити рівень стипендії для студентів 3-4 рівня акредитації 1800 на 200 гривень більше, як держава дає. Для студентів 1-2 рівня 1400 на 200 більше, як держава. Клопотали депутати і про закупівлю апаратури для медзакладів, капітального ремонту доріг. Говорили про необхідність створення в області спортивних майданчиків. Зокрема, прозвучала пропозиція про створення окремої комісії, яка б займалася цим питанням, але її більшість не підтримала. А на друге депутатів коштів не вистачає. Таке, як у нас не були якісь гірські ремонти, а у СНТ або у селах не треба нічого робити. Значить, гірські ремонти мають жити, а не має вообще. Я кажу, створіть комісію конкретно по майданчикам, бо це є проблема депутатів. Така навіщо комісія, коли є в програмі прописано, що без погодження комісії депутатської, в яку входять представники усіх фракцій, ми не можемо розподілити майданчики. Приймайте участь у роботі комісії, це ніхто ж вам не забороняє це робити. Далі депутати визначилися із порядком денним сесії і приступили до роботи. Шановні колеги, комісія для затвердження порядку денного в цілому буде визначатися із пленарним сьогоднішнім засіданням. Проголосували про внесення змін до обласного бюджету на 2017 рік. Йшлося про затвердження змін до розподілу видатків обласного бюджету на цей рік. Схвалили зміни до джерел фінансування обласного бюджету, до капітальних видатків і переліку об'єктів, які у 2017 році будуть фінансуватися за рахунок коштів бюджету розвитку. Однак не всі депутати задоволені прийнятими змінами. Є райони гірські, є райони, є села, селища, які більше потребують. І підхід до розподілу бюджетних коштів, вільного залишку, не було витримано пропорціональність по відношенню до районів. Тому, на жаль, цей бюджет поділився політично. Одне з рішень стосувалося виділення коштів для постраждалих через стихію. Голова обласної ради каже, було проведено аналіз комісії ДСНС. Відтак прийнято рішення виділити кошти на потреби постраждалих. Це є матеріальна допомога людям, в яких розруйновані повністю будинки, то виділено обласною радою 1 мільйон гривень. 550 тисяч гривень для відновлення дитячого садочку виділено. Ще по різних дрібних деталях виділено порядка 250 тисяч гривень. Інше питання – відшкодування збитків та страхування майна. Однак, хто має займатися цим – це головний біль для органів влади. На жаль, система страхування в нас поки що не діє. А держава, щоб зняти з себе видатки, скажімо, по компенсації громадянам, не може забезпечити належних важелів, щоб дотувати цю галузь і перенести свою відповідальність на страхові компанії. Так діє увесь світ. Ну, у нас поки що, я думаю, що професійна влада, яка сьогодні при Україні, не може до таких вже проторених за кордоном шляхів забезпечення прав громадян, ну, дійти і прийняти якісь нормативи. В області на перший рік діє протипаводкова програма «Тиса», та є вона тільки де-юре. Кілька років поспіль ця програма фінансується тільки тоді, коли ситуація критична. Відтак фахівці неодноразово наголошують, в області незадовільний стан дамб та берегоукріплень. Зважаючи на розташування та клімат краю, така програма мала б фінансуватися стабільно, адже протипаводкові заходи повинні здійснюватися в комплексі. Сьогодні бюджет дуже сильно напружений через військовий конфлікт на сході, і максимально кількість грошей виділяється на схід, але на жаль, обласна рада так само за багато років не виділила жодної копійки, і тільки вміла все, що робити, це з простягнутою рукою стояти в Києві. Колишній голова ОДА, а нині депутат обласної ради, каже, варто об'єднати зусилля навколо цього питання. Треба об'єднатися всім закарпатським депутатам Верховної Ради,
за підтримки обласної ради, керівництва обласної державної адміністрації, звернутися до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до президента, поновити програму протипаводкових заходів в Закарпатті. На засіданні сесії 16 лютого обласні обранці також виділили більше 6 мільйонів гривень на берегоукріплення аварійних ділянок річок на Перечинщині, Свалявщині і найбільше – Тячівщині. А завершили сесію, прийнявши рішення вчергове звернутися до глави уряду щодо заборони скасування мораторію на вивіз кругляка. Звітували на обласній сесії і силовики. Про що говорили? Чому депутатський корпус незадоволений та чим не подобається губернатору патрульна поліція? Дивіться в продовженні теми. На пленарному засіданні чергової сесії обласної ради не минулося без гучних заяв від губернатора Геннадія Москаля. На сесії присутні також заслухали річні звіти правоохоронців області. Першим виступив ВО прокурора Олександр Василенко. Звернули увагу промовця на погану роботу у боротьбі з наркоманією. Буде новий керівник служби, яка буде боротися конкретно з наркотрафіком, злочином у цій сфері. І в березні місяці, я думаю, вам прозвітують про попередні результати, які ми вже. Однак не так весело було звітувати за трибуною начальнику патрульної поліції у містах Ужгород та Мукачево. Юрій Мерценишин добре підготувався до засідання, розробив цілу презентацію з фотографіями, графіками, слайд-шоу. Та тільки не розпочав звіт, як його уже перебив Геннадій Москаль. Начальника тільки спіймали, зразу через 5 минут він вже в Ютубі на всю Україну. Ну для чого це робиться? Об'ясніть мені. Коли деякі особи не зовсім коректно це поводять відносно працівників поліції, відносно інших громадян, є загально прийняті визначені правила. Це не тільки моя позиція, це кожне будь-яке відео. Гірню цю составу, пользи від вас нема ніякої. Досить гучною заявою висловив своє невдоволення стосовно роботи патрульних, зокрема щодо оприлюднених відео. Підтримали думку голови ОДА і інші депутати, а також Михайло Рівіс, голова обласної ради. Москаль додав, на його думку, викладання відео – це популізм. Чиновник також каже, неможливо навчити людей працювати в поліції всього за 3 місяці, а результат – налице. Я не знаю, хто служив в армії, за 6 місяців проходив курс молодого бійця, потім тільки давали пістолети і автомати. У нас ПТУ 2 роки вчаться. Ми запитали ужгородців, що вони думають про роботу патрульних і, зокрема, про оприлюднені ними відео із затримань. Правильно роблять, так і треба. Так і треба робити, щоб всіх було видно, як і не чиновнику, так і простих людей. Правильно, тому що, перш за все, громадськість має бачити, які наші є чиновники, в якому стані вони взагалі сідають за кермо. А таких у нас, на жаль, більшість на теперішній стан. Іншого виходу немає, як викладувати. Система згнила, система корумпована, нічого не публікується, все заминається. Який вихід у поліцію? Тільки викладувати. Якщо вони привозять п'яного суддю і потім дають висновок лікарі при них, же, що він тверезий, треба оприлюднювати. Треба оприлюднювати фамілії тих лікарів, які дають подібні висновки, і їх притягати до відповідальності. У свою чергу пан Михайло каже, якщо чиновники такої думки, значить їм є чого боятися. Звичайно, бояться. Кожен із них, мабуть, боїться за власні інтереси. Публічність. Повинна бути публічність у всьому, у державних чиновників. Тим часом, уже після сесії, заінтригував винуватець губернаторських емоцій. Розмістив на сторінці у соцмережах пост зі словами, цитую, «Чому так всі бояться нову патрульну поліцію в містах Ужгороді та Мукачеві?» Деталі згодом тож чекаємо. Варто додати, під час відбору до лав патрульної поліції Геннадій Москаль не був таким категоричним до створення патрульної поліції, хоча тоді уже знав, що поліцейські будуть навчатися 3 місяці. Висловлював тільки хороші сподівання, які, вочевидь, для нього не справдились. Зробимо так, щоб вулиці Ужгорода і Мукачево поки патрулювали нові поліцейські. Зарплата сімейних лікарів після реформи становитиме 11 тисяч гривень. Після запуску реформи первинного рівня медичної допомоги держава буде виділяти на практику кожного сімейного лікаря близько 35 тисяч гривень на місяць. З яких самому лікарю в якості зарплати буде відведено в кращому разі близько третини від цієї суми. В уряді обіцяють, що в результаті реформи гроші підуть за пацієнтом. За кожного хворого сімейний лікар буде отримувати 210 гривень. Обслуговуючи 2 тисячі пацієнтів, лікар, згідно із заявами МОЗ, буде отримувати на свою практику 420 тисяч гривень на рік. Нагадаю, з січня 2017-го в Україні стартував перший етап медичної реформи, який полягає у зміні фінансування первинної ланки медичної допомоги.
Протягом першого півріччя медична галузь працюватиме в штатному режимі, а переважна більшість підготовчої роботи відбуватиметься на рівні Міністерства охорони здоров'я України, уряду, парламенту та регіональних управлінь охорони здоров'я, громад та медичних закладів. Із запровадженням медичної реформи в Україні створять госпітальні округи та перепрофілюють лікарні, формують госпітальні округи обласні державні адміністрації. Міністерство охорони здоров'я висунуло три вимоги. Центром госпітального округу має бути місто з населенням від 40 тисяч осіб. Дорога до нього повинна займати не більше 60 кілометрів або годину. Багатопрофільна лікарня першого рівня має обслуговувати не менше як 120 тисяч пацієнтів, другого рівня – не менше 200 тисяч. Поки проекти округів подали 13 областей, які після перевірки на відповідність вимогам має затвердити Кабмін. Ну а на Закарпатті таке реформування має свої особливості. Тут густо населені пункти, гірський рельєф та жахливі дороги. Чи будуть створені в нашій області нові госпітальні округи, Світлана Комлєва розкаже більше. Відповідно до встановлених МОЗ критеріїв оптимізації мережі медичних закладів почалося створення так званих госпітальних округів. З розрахунку один на одну чи кілька адміністративно-територіальних одиниць з чисельністю населення від 150 до 350 тисяч осіб. Мова про реформування медицини в Україні йде ще з 2014 року. Тоді передбачалося утворення 5 госпітальних округів. За словами депутатів Виноградівської районної ради, до них надійшла інформація про виключення Виноградівського району з переліку центрів госпітальних округів. Є у нас така інформація, що округи будуть створені тільки в 4 районах, тобто Виноградівський район звідси виключений. Тому вони вирішили звернутися до Кабінету міністрів України з пропозицією створення госпітального округу в місті Виноградів. За словами голови РДА, лікарня та місто відповідають усім необхідним критеріям. На користь нас грають всі цифри. Це, по-перше, і наявність кадрів. По-друге, матеріальна база, приміщення корпуса є готові, утеплені. Гемодіалізне відділення, плюс додався хоспіс. У місті Берегово з таким розвитком подій не погоджуються. Згідно з цими планами, у населеному пункті залишаються поліклініка та надаватимуть лише швидку допомогу. А з амбулаторним лікуванням доведеться їхати до Виноградова. Незгідні почали збір підписів за створення госпітального округу у місті Берегово. Центри госпітальних округів обирали, виходячи з того, в якій адміністративній одиниці проживає більше населення. На користь Виноградова той факт, що в районі близько 120 тисяч осіб, в Берегівському лише 77. Ми єдина лікарня у районного рівня лікарня, яка має сертифікат європейського зразка на обслуговування. У Берегові також непогана матеріально-технічна база. Тут є медичний коледж, облпсихлікарня та нові корпуси, один у стадії завершення, зведені за сприяння Угорщини. Розподілом госпітальних округів стурбовані й жителі гірських районів Закарпаття. Рахівська лікарня обслуговує до 92 тисяч населення. За словами голови районної адміністрації, районна лікарня – одна з найкращих в області. Ми переживаємо за те, щоб госпітальний округ був розташований у нас в місті Рахів. Чому? Я хочу пояснити, що Рахівщина – це гірський населений пункт. Віддаленість окремих населених пунктів становить 35, 40, 50 кілометрів від райцентру. А ви можете собі уявити, якщо на прикладі, що буде госпітальний округ в місті Тячів. Це буде більше 110 кілометрів до округу. Матеріально-технічну базу тут цілком достатня, щоб заклад став центром госпітального округу. Окрім того, в районі є ще 5 міських лікарень. У Великому Бичкові, Ясінях, Богдані, Кобилецькій Поляні та Верхньому Водяному. Я розумію рівнинні райони, де треба пройти жінці 2 кілометри. І 2 кілометри пройти по таких горах. Ну, є різниця. Я думаю, що це центральні органи влади мають врахувати при визначенні госпітальних округів на нашій території. А у Тячівська лікарня обслуговує майже 180 тисяч людей. Це жителі Тячева, а також сіл та селищ району. Щодня у Тячівській райлікарні приймають не один десяток пацієнтів та роблять принаймні 5-6 планових хірургічних втручань, плюс операції ургентні. Всього в закладі 22 відділення, в тому числі допоміжні. Також є кілька операційних. На думку головного лікаря, Тячівський район цілком може стати госпітальним округом. Враховуючи, що це саме великий сільський район на Україні, в Закарпатській області, в якому проживає 175 тисяч населення. Враховуючи плече евакуації хворих, зверталися відповідно і депутати обласної ради, депутати районної ради, громадськість, щоб був на базі Тячівської районної лікарні в місті Тячів створений госпітальний такий округ.
Порядок створення госпітальних округів уряд затвердив ще 30 листопада 2016 року. На думку МОЗ, прийняття цього рішення дозволить забезпечити своєчасний доступ населення до послуг вторинної медичної допомоги належної якості, оптимізувати ресурси закладів охорони здоров'я, підвищити ефективність використання бюджетних коштів. Слід зазначити, що при їх створенні мають бути враховані і норми часової доступності медичної допомоги. До центру округу відстань з найвіддаленішої точки повинна бути не більше 60 кілометрів або тривати не більше години. Основне, що зараз турбує населення, громадськість, у тому, що як буде розподілено, як будуть створені ці госпітальні округи. Якщо брати місцевість Рельєф, гірська, яка розділяє нас з Рахівським районом, таке плече евакуації, доставки, якщо буде створено те, що було попередньо в Рахові, або, скажімо, для Рахова в Тячеві, воно не зможе забезпечувати ці нормативи. Рахівський і Тячівський район розділяють високогір'я, високі гори. Поки що дорога, навіть з напрямку Ущорна Дубового не прокладено. Через гори тунелів немає. Обласні державні адміністрації повинні надати Міністерству охорони здоров'я свої пропозиції щодо складу та меж округів. Однак Закарпаття поки цього не зробило. Такі населені пункти, як Руська Мокра, Лопухово, то вони знаходяться, саме віддалений населений пункт знаходиться на відстані 80 кілометрів. Як можна практично транспортувати хворого з Руської, Німецької Мокри або з присілків села Лопухового до Рахова? Враховуючи, що плече евакуації складає 140-150 кілометрів, яку патологію ургентну невідкладно можна транспортувати на такий відстань. Жителі району також обома руками за те, щоб Тячівський район став окремим госпітальним округом. У мене 15, до Рахова буде 65. Є різниця, то ми ще по це, а якщо другий з Лопуха, то буде кілометром 180. І так нам далеко доїжджати, а не ще у Рахів. Далеко, звісно, дороги погані доїжджати, а як ночі маленьке, мало внучок приступ і вночі треба їхати. Переважна частина жителів Рахівського та Тячівського районів проживають у населених пунктах, що мають гірський статус. До віддалених сіл нерідко відсутнє якісне сполучення. Народний депутат України Василь Петьовка направив депутатське звернення на адресу голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля, у якому йдеться. Прошу врахувати особливості цих гірських районів при формуванні складу та меж госпітальних округів, а також внести пропозицію щодо створення двох таких округів із центрами в місті Тячів та місті Рахів. Відповідно до постанови Кабміну, саме обласні державні адміністрації зобов'язані подати Міністерству охорони здоров'я України пропозиції щодо затвердження переліку та складу госпітальних округів. Звернувся народний депутат і до виконуючої обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляни Супрун з проханням при розробці Міністерством охорони здоров'я проєкту нормативно-правового акту щодо затвердження переліку та складу госпітальних округів, передбачити у ньому створення округів з центрами у Тячеві та Рахові. І вже у середу під час наради з головними лікарями центральних районних лікарень та начальниками відділів охорони здоров'я області голова ОДА Геннадій Москаль повідомив про те, що створювати госпітальні округи на Закарпатті поки не будуть. Я запросив всіх головних лікарів від обласних, районних, дільничих лікарень і тому подібне. І питаю. Це щось дасть Закарпаттю. Вони кажуть, як мертвому кадилу. Нічого не дасть. Без фінансових влиянь, механічна заміна. За нинішніх обставин, коли реформа проводиться без фінансування, створювати госпітальні округи недоцільно. Така реформа мала би передбачати покращення медичного оснащення, як мінімум, та будівництво нових лікарень. А на це в держбюджеті коштів ніяких не передбачено. Ми порахували від сільських рад до обласного бюджету. У нас нехватка на оплату працівників, бюджетників і енергоносіїв 500 мільйонів, з півмільярд. Значить, з чого це виникло? Мінімальна зарплата 3200, плюс доплата лікарям 50%, плюс доплата вчителям 30%, плюс подорожання. Де шукати? От я сьогодні сижу день і ніч, думаю, не як створювати госпітальний округ, а де знайти, щоб ми закінчили рік, щоб кожному в грудні ми виплатили зарплату. І
Інше, через особливості рельєфу і територіально-адміністративний устрій неможливо створити госпітальні округи з багатопрофільними лікарнями інтенсивного лікування. Крім того, механізм створення госпітальних округів Міністерством охорони здоров'я не розроблений. Нормативних актів також немає. Україна не готова до цього. Пішло збурення по Закарпатті. Почали збирати сесії районних рад, сільських рад, селищних. Тот хоче лишити там, тот хоче в себе. Тобто ми не можемо з нашим рельєфом за годину закрити, наприклад, всю Тячівську лікарню, відкрити Рахівську. Ми туди за 60 минут не довеземо. Друге, має бути тільки 60 кілометрів у радіусі. У нас не може такого бути. Люди не хочуть кудись їхати. Ну що ми закриємо в Береговій, буде радіти Виноградів. Закриємо Виноградів, буде радіти Берегово. Ну область отримає додаткові якісь негативні емоції, яких просто можна уникнути. Я прийняв таке рішення. Я за нього несу політичну відповідальність перед вищим керівництвом держави. Губернатор Закарпаття повідомив, що наразі такого подання вносити не буде. Ну і ще про тему здоров'я, більше того, психічного та навіть життя дітей. Небезпечні ігри, що можуть закінчитися летально. В Україні говорять про захоплення, змодельовані психологами, квести, ціною яких є життя підлітків. В чому причина? Хто штовхає на самогубство? Як врятувати дітей та що за цим всім стоїть? Мар'яна Мартин досліджувала. Зареєструйся, прокинься о 4:20, виконай завдання, помри, від квесту до самогубства, через гру вкоротити собі віку – новий тренд серед тинейджерів. У Харкові, Львові, Києві вже є жертви. Діти пройшли гру до кінця, і їх не стало. Закарпатські ж підлітки, учениці гімназії, на щастя, не завершили гру до кінця. Дівчатам ВКонтакті дали завдання – сфотографуватись оголеними, а потім розіслати світлини Нью своїм друзям. Дівчата виконали завдання, однак фото потрапили на очі батькам. І ті встигли припинити смертельну гру доньок. Артур, хоч і підліток, та хлопчик розуміє всю серйозність справи. Це дуже небезпечно, напевно, для дітей. Однак не всі так думають. Насправді проблема має місце. Небезпечні ігри поширюються через соціальну мережу ВКонтакті. «Розбуди мене о 4:20, синій кит, чарівний газ, біжи». Діти реєструються в групах, потім з ними працюють досвідчені психологи. Учасники розміщають у себе на сторінці гасло. Наступне повідомлення буде із завданням, на виконання якого дається обмежений час. Основний посил груп заключається в тому, що ви повинні виконати ряд завдань. За результатами виконання цих завдань ви можете стати казковим героєм або набути певні якості, які не властиві в першу чергу людині. Дуже багато дітей заходять в ці групи, отримують завдання і починають переживати, щоб їх адміністратори цих закритих груп не виключили. Зловмисники цим користуються і в кінцевому результаті дитина поетапно втягується в виконання певних завдань, наслідком яких може в кінцевому результаті це вчинення дитиною самогубства. Спільноти пропонують своїм користувачам пройти різноманітні квести. Завдань може бути безліч. Є умова – всі вони мають бути задокументовані на відео чи фото. Як, власне, і останній етап гри – самогубство. За проходження окремих рівнів у деяких іграх учасники мають ще й перечислити певні суми грошей. В Ужгороді підлітки грають масово. Зокрема, містяни вже стали свідками участі дітей у грі «Біжи». Завдання її – кинутися під автомобіль. Зазвичай у сенсаційні заголовки не вірю і не звертаю уваги. Але от вчора біля Фокстрота на Петефі четверо школярів 7-8 клас, тримаючись за руки, стояли на світлофорі із заплющеними очима. І тоді одна з них дала команду, і вони побігли перед моєю машиною. Я так розумію, що це «Синій кит» та інші ігри про самогубства до Ужгорода дібрались. Ці квести нині дуже модні серед підлітків. Батькам варто бути обачними, адже ці ігри створені професійними психологами, які знають, що сказати, тим паче дитині, аби отримати бажаний результат. Досліджуючи цю тему, я помітила, що дійсно над цією грою просто любитель чи будь-який хакер не може настільки впливати на підлітків і на таку велику аудиторію.
що це дійсно працюють психологи, які знають точки, на які потрібно нажати, щоб дитина проявила себе саме так. І важливо батькам звертати увагу на своїх дітей саме в такому віці. І саме в такому віці підлітковому найважче знайти спільну мову з дітьми. Всеукраїнські опитування говорять про те, що тільки невелика частина дорослих контролює, чим займаються їхні діти у соціальних мережах. Ужгородські батьки кажуть, чули про смертельні ігри, намагаються слідкувати та діляться порадами. Ми граємо вместе, да, вот все время нічим не займаюсь, постійно контролюю, іначе ніяк не можна. Везде контролировать, в школе, дома, везде, без конца, постоянно проверять, смотреть, какую фотографию выложил, что, ну, надо, потому что без этого никак нельзя. Діти повинні в сутку перед екраном бути не більше 2 годин. Можливо, якісь коди, ну, щоб заходити, да, блокувати комп'ютер. Або відключати якимось чином, щоб вони не догадувалися. Пан Михайло розповідає, розуміє всю гостроту питання, має сина-підлітка. Та чоловік не розуміє, чому неповнолітні отримують доступ до цих квестів, та чому російські сайти досі існують на Україні. Відповідальність має бути і на соцмережах. Тому що, бо там, я знаю, багато де діти реєструються шляхом обману. Мають відслідковувати. Ну, не може бути фотографія 10-річної дитини, що ти маєш 18 років, правда? Закривати акаунти і все. А таке, як в контактах і однокласники, по-моєму, у нас закон вже давно є, щоб їх заборонити на території України. Але це не знімає відповідальності з батьків. Правоохоронці кажуть, вистежити будь-щось в інтернеті нелегко. Тому в першу чергу робота спрямована на профілактику кіберзлочинів. Важко задокументувати, блін, дану протиправну діяльність зловмисників. Інтернет і взагалі кіберзлочини не мають меж географічних або державних меж, або державних кордонів. І тому часто густо ми можемо стикатися з такою проблематикою, що безпосередньо злочинець знаходиться за межами території обслуговування нас, як підрозділу кіберполіції. Тобто досягнути його дуже проблематично, інколи навіть неможливо. Поліцейські просять батьків звернути увагу на оприлюднені списки дітей, які не ідентифіковані. Тут діти, які грають у смертельну гру. Винні на нашому офіційному веб-ресурсі, як в соцмережах, так і на домені cybercrime.gov.ua, де ви можете зайти, переглянути. Розміщена первинна інформація щодо неповнолітніх мешканців України або громадян України, яких на даний час не ідентифіковано. Тобто прохання велике всім дорослим зайти, переглянути список айдішок, по яким можна побачити, чи це не ваша дитина також там знаходиться і поки що не ідентифіковано. Основний тягар у вирішенні цієї проблеми лягає на плечі батьків. Підлітковий вік непростий, відтак психологи кажуть, варто налагодити тісний зв'язок між батьками та дітьми, показати, що ви довіряєте і хочете, аби довіряли вам. Різка зміна настрою без видимої причини. На мінімальну подію – максимальна реакція. Довгий час дитина проводить за комп'ютером чи телефоном, не спить вночі, особливо близько 4-ї ранку. Ці ознаки можуть підказати вам, що дитина вже у темі. Саме головне – це приділяти дитині час. Ніякі ні айфони, ні подарунки, ніщо не замінить батьківську увагу, батьківську підтримку. Якщо вже так сталося, що дитина потрапила в цю гру, і вона вже там, їй це цікаво, вона проходить це все, батькам важливо сісти і поговорити з дитиною, не забороняти її. Якщо вона буде забороняти або виключати комп'ютер, чи блокувати. Дитина може агресивно, навпаки, агресивно себе повести. Однак навіщо комусь дитяча смерть? Хто цим займається? Який інтерес? Винищити націю? Залякати дорослих? В поліції кажуть – гроші. Вони хочуть продати певний контент. Вони його створюють, цей певний контент. Суть цього контенту протиправно заключається в чому? Вони схиляють дитину до скоєння самогубства в режимі онлайн. Створюють трансляцію, потокове відео на відповідних каналах. Тому їм кажуть, за певну годину. Да, тому... за певні кошти дають доступ людям. Mm-hmm. І люди купують і дивляться це відео. Так. Тож будьте обачними, контролюйте дітей у соціальних мережах. Не дозволяйте їм купити собі смерть.
початку конфлікту на Донбасі тільки за офіційними даними загинуло 2197 військових. Про це повідомив начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко. Ще близько 8 тисяч військових отримали поранення. У грудні 2016 року ООН звітувала, що більше 32 тисяч українців стали жертвами конфлікту на Донбасі. За їх даними, за 2,5 роки війни до 15 листопада 2016-го загинули 9733 особи та майже 23 тисячі зазнали поранень. На цьому тижні згадували 2 роки від подій, що стали виведенням військ з Дебальцево. Тоді, за офіційними звітами, під час боїв на Дебальцівському плацдармі з січня 18 по 18 лютого загинуло 179 українських військових. 110 військових потрапили в полон, 81 зник безвісти. На 2,5 тисячі українських військових тоді були кинуті 15-17 тисяч особового складу ворога. Учасники бойових дій на Сході змушені відстоювати свої права. В Ужгороді вони змогли відвоювати своє право на землю. Більше півроку тому в обласному центрі чиновники Держгеокадастру територію Яблуневого саду роздали не атовцям, а стороннім особам. І вже після резонансу землі таки отримали 170 учасників АТО. Наразі в Держгеокадастрі є накази про дозвіл на розробку проектно-кошторисної документації. Прикро, правда, що для тих, хто воював на Сході країни, виборювати право на законні потреби доводиться методами суспільного тиску на чиновників. Сьогодні ці 16,5 гектарів засаджені яблуневими деревами. Утім, зовсім скоро тут може з'явитися справжній мікрорайон. До прикладу, ось тут будуть будівлі комерційного призначення, а трошки далі – житлові. За можливість володіти ділянкою на цій території учасникам АТО довелося чимало повоювати з місцевою владою. Ще більше півроку тому розгорівся справжній скандал через передачу землі особам, які не мають жодного стосунку до боїв на Сході. Власниця яблуневих насаджень на цій території поставила єдину умову – проконтролювати процес розподілу ділянок. На тій землі вже розміщено майно. І на практиці може скластися така дивна ситуація, що людина в дійсності, маючи право, як представник АТО, отримавши право на папері, не зможе реалізувати, оскільки власник майна має право вимагати той же сервітут, право проходу до свого майна. Щоб не виникло в подальших затягувань якихось судова тяганина, соціальна напруженість, тому що це однозначно призведе до незрозумілих цих. Саме тому було виступлено із такою заявою, щоб представники АТО проконтролювали цей фактично момент. Однак учасники АТО змогли відвоювати своє. 170 учасників бойових дій отримають законні ділянки. А щоб до списку не потрапили так звані піджаки, робоча група відбирала кандидатів за відповідними критеріями. Це сім'ї загиблих, поранені, люди, які отримали інвалідність, каліцтво в зоні проведення антитерористичної операції. І вже пізніше всі інші, хто має Ужгородську або Ужгородського району реєстрацію. Була звірка із міською радою, хто має рішення в Ужгородській міській раді, тобто вже тут йшла відмова, бо в Ужгородській міській раді можна буде реалізувати своє право. На цю територію виконавчий комітет Ужгородської міської ради розробляв детальний план. І кожен із нинішніх 170 потенційних власників отримає однакові ділянки. Детальний план території, який включив в себе 170 земельних ділянок по 7 соток, наскільки мені відомо. Тобто там всі рівні земельні ділянки, тому не буде там нюансів щодо площі земельних ділянок. Для заключення угоди права власності на землю заявнику потрібно забрати наказ із Держгеокадастру та звернутися до ЦНАПу, після чого укладає договір із Інститутом землеустрою на розробку проектної документації. Граничний термін – півроку, вартість – 2700 гривень. Після укладання угоди людині потрібно звернутися до ЦНАПу міського для отримання довідки по формі 6ЗЕМ. Після повернення, надання нам цієї довідки, ми формуємо проект землеустрою, який погоджує громадянин, після чого ми погоджуємо дану документацію в архітектурі міській, в Держгеокадастрі районному, після чого формуємо обмінний файл, записуємо на диск і з примірником документації передаємо замовнику. Згідно плану, на майже 17 гектарах будуть розміщені дитсадок, школа та житлові будинки. Але, як пояснює Микола Марчишак, з'явилася ідея побудувати тут багатоквартирні будинки. Звісно ж, якщо кожен із бійців погодить це рішення. Ми вже зустрічалися із забудовниками, шукаємо, є
бажання об'єднати це, створити житлово-будівельний кооператив і збудувати тут багатоквартирні будинки в обмін на квартири, ну, хлопцям, щоб дісталося. Наразі цільове призначення – це гектарів під індивідуальну житлову забудову, а тому для побудови багатоповерхівок потрібно змінювати цільове призначення землі. Зміна цільового призначення власних земельних ділянок проводиться за заявою власника земельної ділянки. Цим спочатку треба буде об'єднуватись і потім звертатися на дозвіл на зміну цільового призначення. Оформити право власності на землю у районі Яблуневих садів до Інституту землеустрою вже звернулося понад 50 заявників. Однак у межах Ужгорода є ще один масив площею біля 40 гектарів, які можуть відійти у власність учасників бойових дій. Утім, через максимальну наближеність цих земель до державного кордону України питання їх приватизації залишається відкритим. Про те, яка ситуація із виділенням земельних ділянок учасникам АТО, розповімо вже у наступних випусках новин. У державному бюджеті на 2017 рік для підтримки сталого розвитку регіонів України передбачили більше 9 мільярдів гривень. Про це сказав перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства В'ячеслав Негода. Він також повідомив, що відповідно до змін до бюджетного кодексу у 2017 році третина цих коштів регіони мають спрямувати на розвиток спортивної інфраструктури, енергоефективність державних та комунальних навчальних, а також медичних закладів. Одна з найбільших проблем Закарпаття – це вивіз та утилізація сміття. Причому не лише в гірських районах. Поступово ця проблема стає головним болем і для наших європейських сусідів. Адже ми їм сплавляємо своє сміття річками. З 1 лютого 2017 року, до прикладу, сміттєзвалище Виноградова не приймає тверді побутові відходи з району. Відповідне рішення ухвалили депутати Виноградівської міської ради ще наприкінці року 2016-го. Тож куди майже місяць викидають сміття в районі? Проте, чи не доведеться його возити по області та за кордон? Та які варіанти вирішення проблеми, Яна Шершун дізнавалася на цьому тижні. Раніше сміття з району вивозили на цей полігон у Виноградові. Однак з 1 лютого за рішенням місцевих депутатів сміттєзвалище для непотребу з навколишніх населених пунктів закрили. В принципі, це зрозуміло, адже територія твердими побутовими відходами переповнена. Зі слів старшого робітника полігону, це сміттєзвалище використовується ще з 70-х років минулого століття. Тож не дивно, що настільки переповнене. Періодично непотріб закатують в землю, але і це вже не допомагає. І взагалі, виявляється, вже більше 10 років воно закрите. Воно вже давно закрито, бо ісчерпало своє то. Ну, але як нема куди вивозити, не дають друге місце, так воно мусить люди везти десь дівати. Але хай відстроїли завод, щось мусить робити. Щодо сміттєпереробного заводу, то його у районі збиралися побудувати у селі Широке. І вже навіть була виготовлена проектно-кошторисна документація. Проект у Широкому прив'язаний, розроблений під АВ. Станом на сьогодні, по-перше, проведений референдум у селі Широке, по-друге, соціальна політична складова така, що люди не бажають, щоб навколиць їхнього села будувалися. Тому ми цей варіант поки що не розглядаємо. Наразі є ще декілька варіантів місця спорудження заводу і два потенційно зацікавлені інвестори. Однак голови та виконкоми населених пунктів, які Михайло Русенюк не називає, прагнуть чітко знати, якого типу завод планують будувати – сміттєспалювальний, компостний чи сміттєпереробний. Хоча варіант сміттєспалювального голова РДА відразу відкидає і запевняє, що його навіть не розглядатимуть. Є у нас два інвестори, з якими ми працюємо, ну це безумовно АВЕ, і на кінець місяця повинен приїхати уже в черговий раз фінляндська компанія, представники фінляндської компанії Ferroplan, які також зацікавилися, які також збирають інформацію, аналізують і готові на кінець місяця приїхати. Той населений пункт, який все-таки прийме рішення про розміщення на його території заводу, матиме ряд привілеїв. Той населений пункт, який дає дозвіл, отримує прерогативу у вигляді 10 мільйонів гривень із районного бюджету поза конкурсом на розвиток вашої інфраструктури. Село, дорога, садик, будь-що, що ви визначите. Ось перший рік приймаєте рішення, що ви даєте дозвіл на районне сміттєзвалище, ви 3 мільйони гривень протягом 3 місяців отримуєте.
А поки район на стадії пошуку інвесторів, зі сміттям щось треба робити. Вирішення проблеми з вивозом непотребу голова Виноградівської РДА поки що вбачає у виділенні додаткових коштів на перевезення твердих побутових відходів у інше місто. Для цього мали скликати сесію районної ради, і вона відбулася цими днями. Депутати проголосували за виділення 3 мільйонів гривень для перерахунку АВЕ на вивезення ТВП на полігони інших міст, однак невідомо яких саме. Називати свідомо не будемо, допоки не пропрацюється, не заключаться договори, свідомо, щоб не визивати якийсь політичний, тому що в будь-якій проблемі, в тому числі сміття, є політичний присмак проблеми. Рішення вступить в силу з 1 березня, а поки жителям району кудись треба викидати сміття. За словами голови Виноградівської РДА, тепер населення зберігає сміття вдома. Однак, здається, не всі громадяни роблять саме так. Ось таке стихійне сміттєзвалище вже облаштовано на початку Виноградівського району з боку Берегова. На Закарпатті в результаті повені підтопило 20% площ, які засаджені озимими. Наслідки підтоплення для цих посівів можуть бути нищівними. Найбільше постраждали озимі в Хуському, Мукачівському та Іршавському районах. Масштаби пошкоджень стануть зрозумілі вже у березні. Якщо рослини загинуть, то Закарпаттю загрожує неврожай. За словами аграріїв, найбільшу загрозу несуть не повені, а морози, які прогнозують синоптики. Поля, на яких навіть упав рівень води, можуть покритися льодовою кіркою. А в Хусті через відсутність фінансування берегоукріплення річки Хустець укріплюють вже кілька років поспіль, продовжать роботи і цього року. Торік вже розробили відповідний проєкт, вартість якого 65 мільйонів гривень. Вікторія Василинець далі. Роботи із регулювання річки Хустець, зокрема у парковій зоні Хуста, стартували ще у 2012 році і фінансувалися державою, оскільки проект був включений до комплексної програми протипаводкового заходу населених пунктів у басейні річки Тиса. Як тільки програму перестали фінансувати, об'єкт заморозили. І вже за рік через незавершене будівництво руйнується частина лівого берега, що під замковою горою. Це додаткові витрати. Цей об'єкт був розбитий на 3 такі діляночки. Перша ділянка, яка йшла верхня частина від поліції, це від 900-річчя Хуста вулиці вверх. Друга частина, яка йде відповідно від 900-річчя Хуста вниз до вулиці Івана Франка. І третя ділянка, яка вже йде від вулиці Івана Франка відповідно до вулиці Шевченка. Розпочали укріпляти береги місцевою водойми, що протікає майже через усе місто з паркової зони. Хочемо ми того чи не хочемо, але річка Хустець стала частиною центрального міського парку, так само, як і пішохідні доріжки, як фонтани, все інше, що ми маємо у міському парку відпочинку. Тобто разом з тим всім вона також є архітектурною привабливістю цього об'єкту в цілому. Наразі там залишилося останні штрихи до виконання робіт, і ця ділянка берегоукріплення, вона вже в стадії, кажімо, завершення. Роблено дуже якісно, дуже масивно, дуже, навіть можна сказати, монументально. Берегоукріплення в парку мають дуже файний вигляд. На цьому можна переконатися, подивитися, і маємо надію, що при нормальному наступному фінансуванні в цьому році почнуть реконструкцію берегоукріплень і за межами міського парку. До слова, за проектом висота оновленої підпірної стінки сягає 4 метрів, що, власне, і дозволяє захистити від переливу води під час паводків. Загальна ж довжина таких стінок – 482 метри. Проект кілька разів коригувався, і кошторис на його вартість змінювалася. Я не маю цієї цифри під руками, тому що виконували роботи наше підприємство ПМК-240, а замовником був облводгосп. Тобто не міськвиконком замовником був робити, не міськвиконком проводив тендер, проведені роботи через облводгосп, тобто через обласне підприємство. Телефоном ми зв'язалися із підрядником, але він не відповів на питання. Зрозуміло, чому. Йому держава досі боргує кошти за виконану роботу. За так званим об'єктом захисту наш канал спостерігав ще з 2012 року. Першочергово з державної казни загалом на цю частину робіт збиралися витратити близько 24 мільйонів гривень. Саме таку суму свого часу озвучив Хуський міський голова Володимир Кащук. Береги Хустеця продовжать укріплювати і цього року. Проєкт потужний, він сягає
порядку 65 мільйонів. Включає він в себе, відповідно, демонтажні роботи тих берегоукріплювальних елементів, які зараз є, встановлення берегоукріплення по всій ділянці, винос мереж електропостачання, тому що там йде кабельна мережа, винос лінії газопостачання, лінії зв'язку, відповідно, будівництво двох каналізаційних мереж для відведення. Планують повністю заблокувати усі стоки у річку, яким взагалі там не місце. Досить потужно буде побудовано мережу водовідведення, яка буде включати невеличку перекачуючу станцію. Але відсікаються будь-які зайві мережі водовідведення, госпекальних каналізацій, це вже буде все приведено до порядку. В свою чергу будуть на опорних стінках поставлені елементи захисні, це турнікет і підсвічувальні, відповідно, ліхтарики. На берегах буде побудовано набережні, на набережних будуть встановлені декоративні ліхтарі освітлення, можливо, і якісь відпочинкові зони на набережній буде зроблено, де і наші громадяни міста, і туристи зможуть відпочивати, прогулюватися по набережних. Наразі ж водойма дещо не реалізовано. Проекти не проведена так звана реконструкція підпірних стінок. Більше схожа на каналізаційні стоки та місце накопичення мотлуху, аніж на річку. Проєкт сам повинен бути окрасою, тому що він затрогує частково центральну частину міста, доступ є відкритий. Коли саме розпочнуться роботи з третьої частини і коли зрештою візьмуться за першу, у місті сподіваються, що найближчим часом. І на завершення випуску на цьому тижні у світі відзначили одне з найромантичніших свят – День Валентина. Закарпатці кажуть, готові щодня зізнаватись у почуттях своїм найкращим та найріднішим, дарувати квіти, сюрпризи та просто дивувати. Свято традиційно віддають данину, тому що воно для них символічне. Тож не забувайте про своїх рідних, близьких вам людей та говоріть про свої почуття не тільки раз у році. Тож бережіть себе та близьких вам людей. Такою була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Звертайтесь на адресу «М-студіо», заходьте на наш сайт, шукайте «М-студіо» в соцмережах за посиланнями, які ви бачите на екрані. Наразі я прощаюся, з вами тільки добрих новин і тримайтесь.